Це перший комунальний дитячий садочок у Сокільницькій громаді. Відкрити його планують до кінця року. У мене підростає хлопчик 4 роки, і ми змушені возити до Львова в садок. А садок на Шептицьку в Сокільниках через дорогу. Питання було в тому, яким чином нам перереєструватися, тому що я чула, що от вже відкривається. Вона мені відповіла, що вона ще не знає, як то буде відбуватися, але вже так мені легенько натякнула, що пільговиків є дуже багато і це навряд чи мені вдасться. Так, Марті Пилип відповіли у відділі освіти Сокільницької громади. Голова громади Тарас Сулимко розповідає, новий садочок на 75 місць, а дітей від 3 до 6 років є близько 3 сотень. Тому депутати ухвалили рішення, кого першочергово приймати до садочка. Один з батьків, хоча б щоб проживав, був приписаний і проживав тут не менше 15 років. Депутати це обговорювали на погоджувальних комісіях. Було навіть зроблено у Фейсбуці опитування. Ми також вважаємо, що ми не обмежуємо нікого в правах. Ми просто до цих доповнили постанову Кабінету міністрів про першочерговість дітей і, відповідно, додали один пункт. За таких умов дворічну доньку не зможе віддати у цей садок Христина Барщевська-Кострова. Вони до багатоквартирного будинку у селищі переїхали рік тому. У Львів, там через Стрийську, я щось не дуже хочу постійно її водити, бо чесно, страшно, бо то вулиця та Стрийська велика. І хотілося б якось в Сокільники, щоб було простіше, надіялися, дуже сподівалися, я читала, що має бути садочок. З точки зору законодавства це дискримінаційна норма, оскільки взагалі стаття 9 закону України про дошкільну освіту чітко забороняє будь-яку дискримінацію за кольором шкіри, раси, політичних переконань і в тому числі це місце проживання. Ми вже звернулись до голови сільської ради, щоб зупинити дію даного акту, на це є 5 днів, так зване вето. Якщо це не буде зроблене, з понеділка будемо подавати до суду. Як тільки з'явиться офіційно оприлюднене рішення, будемо подавати до суду, будемо звертатись до уповноваженого з прав людини. Тим часом, за словами голови громади, хочуть почати будувати ще один дитячий садочок у Сокільниках. Зараз готують для цього необхідні документи. Олена Данило, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.